Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, ветерія Сашко Добрий. От як це часто буває, так, приїздиш там, тобі кажуть, гусянка на клинах, треба просто перевзути. А виявляється, що вона не вся на клинах, а є і на пробках, і це, звісно, неправильно. Є траки під обов'язкову заміну, і є отакі от речі, які вимагають, звісно, допрацювання, тому що оця гусянка, ну точніше ведучка, ну це трималась у них дивом. Так, вон, будь ласка. Я від руки її кручу, ну про що ми говоримо. І там ще є биті траки, тобто, скоріше за все, ми будемо повністю гусянки розстеляти і відбраковувати, дивитись, на що це буде схоже. Ну, це, звісно, абсолютно неприйнятно. Нагадую про важливість кріплення, бо на цьому, власне, тримається ведучка, яка випадає просто на раз-два. Разом боремо і поборемо.